Мої вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, студія Катерина Супрун та Назар Задарій. І одразу переходимо до новин. Урочисте засідання Верховної Ради, на якому будуть розглядати проект закону про великий державний герб, відбудеться 24 серпня о 14:20. Ми думали, що це буде 23 серпня, а виявляється 24-го. Будуть розглядати, очевидно, один єдиний законопроект. Відповідне розпорядження підписав голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Ось, власне, цей проект великого державного гербу, ну, таке зображення ми бачили в додатку до законопроекту. Так. Далі знову до Афганістану. МЗС відпрацьовує план евакуації українців з Афганістану. Існує два плани, або літаком військовим, який вже вирушив, поки що він до Афганістана не добрався, або там уже є літак, але він теж поки не може залишити Афганістан. І що нам повідомляє, наприклад, речник МЗС? Безпосередні три завдання, які зараз вирішують українські дипломати. Перше – безпечний коридор для доступу в аеропорт, адже ситуація там залишається частково неконтрольованою. Частина аеропорту закрита, інша частина контролюється іноземними військами. На під'їздах до аеропорту розміщується низка блокпостів. Друге – безпечна посадка людей на літак та його технічна підготовка. До речі, я зараз ось читав на Інтерфакс Україна з посиланням на CNN, дійсно там ситуація напружена навколо цього аеропорту. Справа в тому, що аеропорт в Кабулі – це єдине місце, яке не контролюється Талібаном. І ось що нині відбувається там буквально цими хвилинами. Це аеропорт Кабула. Так, чому? Не підгрузилося відео. Ага, а це ми бачимо вертоліт, який розчищає злітну смугу для військового літака. Тому що там накопичується великий натовп людей, і ми вже бачили ці сумні кадри, там, де люди чіпляються просто за шасі літаків, і вони падали, і розбивалися. Ну, і бачимо, в черзі стоять літаки ще там, які не можуть вилетіти нині. МЗС також повідомляє про те, що 150 громадян України звернулися до дипломатів із бажаннями евакуватися з Афганістану. Актуальна інформація, очевидно, є на сайті Міністерства закордонних справ України. Так. Ну і двом підозрюваним у побитті журналіста букв. Їм одному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці, тобто ця людина буде перебувати в СІЗО, інший неповнолітній, і йому суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту теж на 2 місяці. Ну, власне, обидва ці парубки 2001-2004 років народження, вони брали участь у акції Нацкорпуса в неділю, яку і фотографував... фотографував Олександр Кужельний. Власне, вони не є членами Національного корпусу, але вони вибачилися перед ним під патронатом, так би мовити, пана Білецького. Так, сказали, що побили фотокори, тому що отримали неправдиву інформацію. Вибачались, але на кадрах ми бачили злочин. Але є заява про злочин і є очевидні дії поліції. В Україні схвалили однодозову вакцину від Johnson & Johnson. Кабінет міністрів офіційно визнав вакцину Janssen, виробництво компанії Johnson & Johnson. Згідно рішенням уряду, Janssen додали список вакцин, після щеплення якими видається ковід-сертифікат. Тепер в Україні можна отримати сертифікат після щеплення Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca, Moderna, ну і тепер додається ще Johnson & Johnson. Ну, в сертифікаті тому буде зазначено, якщо у вас є перша доза або 2 дози. Ну. Це такими були... Johnson – однодозова вакцина. Ну, Johnson – так, супер. Все інше – 2-дозові вакцини, які ми маємо. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку. Це для нас безцінно просто, ми за це існуємо. Тинк. Ось та кнопка «Донейт», яку складно не помітити на нашому сайті. Всі, хто може допомогти нам гривнею, для вас всі реквізити там. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.